7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5 військовослужбовців об'єднаних сил поранені внаслідок ворожого обстрілу з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Це дані штабу на 18-ту годину. Бойовики нехтували умови шкільного перемир'я та відкривали прицільний вогонь по оборонцях Кам'янки і Південного на Донеччині. Загалом ситуація на сході країни залишається контрольованою, запевняють у штабі. Наша знімальна група побувала на місці найзапеклішого цьогоріч бою в районі селища Кримське. Напередодні там нагороджували героїв. Буквально хвилини на посадку, завантаження і знову в небо. Це один з транспортно-ударних вертольотів операції об'єднаних сил. Такі машини постійно літають в зоні бойових дій, де дуже висока щільність різних систем ПВО – від портативних до цілих самохідних комплексів. Якщо атака з землі, по борту – автоматники. Для екстреного приземлення – група прикриття всередині. До лінії фронту звідси зовсім близько. При наближенні до точки висадки гвинтокрил починає маневрувати між пагорбів. Недосвідченому пасажиру стає страшно. Сальот небезпечно. Льотчики намисто літають на такій висоті для того, щоб усунути небезпеку влучання проти засобів повітряного нападу. Абсолютно безпечно. На борту командувач операції об'єднаних сил. Вертоліт сідає в районі села Кримського. Це передова в Луганській області. Тут відбувся наймасштабніший бій в нинішньому році. 23 серпня бойовики під прикриттям танків, гаубиць, мінометів спробували вибити армійців з їхніх позицій. Далі у броні на саме нуль. Це під окупованим селищем Жолобок. Навколо суцільні воронки. В токійському плані ми трохи їх переіграли. То, що з самого початку весни видвинулись вперед, зайняли більш вигідні позиції, поджали їх в Жолобке. Нічого у бойовиків не вийшло. Захисників нагородили медалями та цінними подарунками. Слава Україні! Героям слава! Після цієї поразки і ліквідації свого псевдолідера Захарченка російські найманці активно розповсюджують інформацію про початок ескалації бойових дій з 14 вересня. Повного виконання ворогом шкільного перемир'я абсолютно не спостерігається. Стосовно розповсюдження ворогом чуток щодо початку активних наступальних дій об'єднаними силами з 14 серпня, це на совісті ворога. Підрозділи об'єднаних сил приведені в повну боєготовність. Ольга Клюєва, Руслан Сміщук, Вадим Ривун. Новини телеканал Інтер. В Афганістані розбився вертоліт з українцями на борту. Є загиблі. Про це повідомив орган цивільної авіації Молдови. За попередніми даними, гелікоптер Мі-8 упав з 15-метрової висоти одразу після злету і загорівся. На борту перебували три члени екіпажу, громадяни України. Двоє з них загинули. З 11 пасажирів громадян Афганістану вижив лише один. Причина авіакатастрофи – технічна несправність. Деталі наразі з'ясовують. Щонайменше 8 людей загинули через автомобільну аварію в Туреччині, ще 18 травмовані. На дорозі у провінції Газіантеп не розминулися мікроавтобус і пікап, що віз працівників на арахісову плантацію. Від удару машини перекинулися, обидва водії загинули. Причини цієї ДТП теж іще не зрозуміли. У Ріо-де-Жанейро вщент згорів найстаріший музей Бразилії. У будівлі площею 20 тисяч квадратних метрів було приблизно 20 мільйонів експонатів. Мумії, старовинні предмети побуту, інші цінні археологічні знахідки збирали 200 років. Саме стільки існує музей. За попередньою інформацією, втрачено все. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, у музеї були лише охоронці, які встигли покинути будівлю. Що спричинило пожежу, ще з'ясують. А у британському Ліверпулі горить одна з найвизначніших пам'яток міста – історична будівля Littlewoods Pools. Вогонь охопив майже половину п'ятиповерхової споруди. На місці працюють 9 екіпажів пожежників. Інформації про постраждалих немає. Причини займання завдані збитки ще встановлюють. Будівлю звели 38-го року. Із 2003-го вона стоїть порожня, але нещодавно споруду продали. У ній мали створити центр кіно і телевізійну студію.
Вашингтон запропонував об'єднати Палестину та Йорданію. Про це представники Білого Дому заявили на переговорах з урегулювання арабсько-ізраїльського конфлікту, повідомили ЗМІ Ізраїлю з посиланням на лідера Палестини. Американська сторона запропонувала відмовитися від ідеї створення незалежної арабської держави. Натомість створити конфедерацію з Йорданії та Палестини зі столицею в Амані. Палестинський лідер Махмуд Аббас заявив, що готовий погодитися на такий варіант тільки, якщо до конфедерації долучиться Ізраїль. А от у Йорданії об'єднання обговорювати відмовилися. На блошиному ярмарку французькому Лілі відвідувачі з'їли 5 тонн мідій. Панцирі молюсків висипають на площі в центрі міста і обіцяють виготовити з них плитку. За словами організаторів, цей стихійний базар найбільший у світі. Його площа близько 500 гектарів. Тут місцеві жителі продають усе – від одягу до харчів. Облаштовують ярмарок щорік із 12-го століття. У 2016-го його скасували через теракт у Ніці. Цьогоріч блошиний ринок відновили. Скупитися на нього прийшли близько 2 мільйонів людей. У Шанхаї відкрили виставку, присвячену яйцям. Експозиція розташована на 3-му поверсі одного з місцевих торговельних центрів. У середині іграшкові яйця та басейни з біло-жовтими кульками під колір білка і жовтка. Є приміщення, створені спеціально для фотосесій. Вхід на двох коштує $29. Стрічку українського виробництва вперше відзначили на Венеційському фестивалі. Премію Кінео Diamond Award на 75-му кінофорумі отримав фільм «Ізі», знятий у співпраці з Італією. Це вже не перша відзнака для картини режисера Андреа Маньяні. Торік на кінофестивалі в Локарно виконавця головної ролі у ній нагородили як найкращого актора. Фільм «Ізі» розповідає про італійця-невдаху, який везе з Італії у високогірне карпатське село труну із тілом загиблого українського заробітчанина. Знімали стрічку здебільшого біля Львова і Трускавця, лише 10-ту частину в Італії. На 58% фільм профінансувала українська сторона. Понад 100 кілометрів на велосипедах. У столиці професійні спортсмени та аматори змагалися у традиційному київському марафоні. Нині велоперегони провели вже вп'яте. Що нового було цього року, знає Іван Елліна. 3, 2, 1, старт! Майже 2000 учасників в одному змаганні. Цьогоріч веломарафон «Київська сотка» став рекордним. За правилами, спортсмени та аматори на своїх двоколісних мають подолати маршрут у 100 кілометрів. Наймолодшим учасникам цьогорічної велогонки 18, а от найстаршим – більше 50. Один із них – Віктор, чоловіку 57. Втім, слабким себе не вважає. У цьому році пройшов повний залізний айронмен. Так що для мене це якби підтвердження своєї сили, впевненості. Я хочу цю сотку так само пройти успішно, як і попередні. А от Стефан для участі у марафоні повернувся із Франції. В Україні чоловік живе вже рік. Втім, тут свої сили випробовує вперше. Коли я дізнався про веломарафон, не міг його пропустити. Перші мої спортивні змагання були у 10 років. Зараз мені 52, і я не планую відступати. Проїхати 100 кілометрів для мене не складно. Проблема лише у тому, що на вулиці надто спекотно. Учасників змагань ділять за гендерною ознакою, віком та типом веломашини. Михайло потрапив до категорії ретро-велосипедів, адже його двоколісний не такий, як у інших. В нього 36-ті колеса, поки що це єдиний велосипед саме в такій комплектації. Теж сама прогресія, як поряд з 26-ми дюймовими колесами та 29-ми. Більше накат, більше інерція і всякі там нерівності менше відчуваються. Від 4 попередніх цьогорічний марафон відрізняється не лише кількістю учасників, а й зміною маршруту. Раніше він пролягав по Київській області, а тепер здебільшого містом. Майстерність наших учасників постійно зростає. Ми зробили більш викличний маршрут, щоб додати якоїсь родзинки. І тепер він містить багато стрімких підйомів та спусків. Веломарафон проводять щороку на початку вересня. Ідея таких змагань, кажуть організатори, – популяризація здорового способу життя. Тож кожен охочий зможе долучитись до них вже наступної осені. Іван Елліна, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Ну і поки що це все. Свіжа порція новин буде готова о 8 ранку. Тоді і побачимося. До зустрічі.